Пошуки партизанів стали ледь не головним приводом для обшуків окупантів у Криму. Винних у диверсії на залізничних коліях біля Поштового шукали в оселі делегата Курултаю Лімара Юнусова в Урожайному біля Сімферополя. Впоралися у рекордні терміни. Всього за годину. Оглянувши побіжно, нічого не знайшли. Цього разу навіть не забрали господаря будинку. Вопросы задавали по взрыву железной дороги. Что искали? И сопутствующие предметы. Я сказал, все, что вы найдете, считайте, что вы сами принесли. Ахтему Ісмаїлову пощастило менше. Його оселю у Первомайському Сімферопольського району окупанти перевернули до гори Дригом. З собаками шукали вибухівку та наркотики. Після майже 7-годинної облави господаря будинку вивезли до окупаційної управи ФСБ. Лише пізно ввечері його відпустили, назвавши свідком у новій справі про диверсію. Наша семья уже знакома с такими уже действиями, как произошло сейчас в нашей семье. Нашего брата двоюродного Наримана Джилялова также незаконно обыскивали, забрали и вообще несправедливо посадили. Я считаю, что может быть и с моим мужем, с Ахтемом Февзиевичем, тоже такое может быть, что это все несправедливо. Російські силовики обшукали оселі вже 6 кримсько-татарських родин у пошуках винних у пошкодженні залізниці біля села Поштове Бахчисарайського району 23 лютого. Наполохана окупаційна адміністрація у Криму після цього заборонила фотографувати та фільмувати залізничні об'єкти, мости, системи зв'язку та іншу важливу інфраструктуру. Також заборонили зйомки з прив'язкою до геолокації. Окупанти відзвітували про затримання у Криму українського добровольця. Буцімто 39-річний чоловік був учасником кримсько-татарського батальйону імені Номана Челібіджахана, до якого долучився у 2016 році. Щоправда, такий військовий підрозділ з'явився лише після повномасштабного російського вторгнення минулого року. Ба більше, на думку ФСБівців, чоловік мав сам в усьому їм зізнатися. А тепер погрожують 15 роками у російській в'язниці. Поки не встановлено точне місце затримання бранця, а також невідомі його ім'я та прізвище. Однак він не перший бранець за надуманим звинуваченням в участі у кримсько-татарському батальйоні. За 9 років окупації це 25-й випадок, фіксують у кримсько-татарському ресурсному центрі. 10 схопили у Криму і 15 на окупованій Херсонщині після 24 лютого минулого року. Російські найманці намагаються прорватися в центр Бахмута. Ситуація в місті та загалом на Донеччині залишається складною, заявив командувач сухопутних військ Олександр Сирський, який відвідав позиції захисників Бахмута. Він зауважив, що ворог намагається прорвати оборону з півдня, півночі та сходу. Однак вогнем артилерії, танків та іншої зброї українські воїни вгамовують окупантів і завдають їм відчутних втрат. Я вам ще раз хочу сказати велику вдячність за те, що ви є, за те, що ви бороните нашу землю, вбиваєте ворога. І ви робите велику справу, тому що ви даєте час на підготовку резервів. Треба їх бити. І що не просто бити, а пінка під зад і за кордони. Російські окупанти не рахують втрат. Їхня мета – за будь-яку ціну вийти бодай на адміністративні межі Донеччини, кажуть у Генеральному штабі. Тому гарматне м'ясо різної якості ешелонами везуть на схід України. Що ви можете сказати по цьому поводу? Я бачу, ви я теж. Так, минулого тижня було відзначено рух у бік Донецької області потяга із плацкартними вагонами для перевезення в'язнів. Один з вагонів із засудженими жінками.
Українські воїни героїчно витримують маніакальну навалу росіян зі Сходу. Відбито ще більше сотні ворожих атак. Кожен день утримання оборони дозволяє накопичити резерви для нашого наступу. Виправдовує російських нелюдів, а після звільнення Криму цілком може поїхати на 8 років за ґрати. Прокуратура Криму повідомила про підозру Чингізу Якубову, окупаційному ректору інженерно-педагогічного університету та за сумісництвом депутатові окупаційного кримського парламенту. Усе через публічне виправдання російського вторгнення в Україну. У своїй промові окупаційний ректор просував російські наративи про український нацизм, єдину родину, Совєтський Союз та позитивно оцінював дії Росії щодо розв'язаної нею війни. Чингіз Якубов охоче виступає на пропагандистському телебаченні. Завжди розповідав про свою ейфорію від окупації Криму, а з минулого року публічно виправдовує російських воєнних злочинців. Набір тест традиційний – братні народи та туга за комуністичним режимом. Какое бы мощнейшее было бы государство. Но, к сожалению, Украина оторвалась от своих корней исторических и выбрала другой путь. От этого проигрывает. Слід згадати, що Чингіз Якубов – другий в династії зрадників. Ім'ям його покійного батька Фівзі Якубова окупаційна влада нарекла очолюваний ним Кримський інженерно-педагогічний університет. Той не гребував близькими стосунками з очільником окупаційної влади Криму Сергієм Аксьоновим та присягав на вірність воєнному злочинцю Владимиру Путіну. Ради Бога, не забирайте от нас Сергея Валерьевича. А Крым мы сделаем. Спасибо. Чингіз Якубов був серед учасників з'їзду зрадників, де серед інших колаборантів розповідав, як, мовляв, багато зробила Москва для кримських татар. Жителі Криму серед лідерів за активністю у русі спротиву «Жовта стрічка». Активісти підпілля діють у Сімферополі, Севастополі, Керчі, Ялті та інших тимчасово окупованих містах. Долучитися до «Жовтої стрічки» можна в кілька кліків. Спершу відсканувати QR-код на вашому екрані, а далі дотримуйтеся інструкцій. Активісти руху спротиву щоденно псують нерви російським окупантам численними графіті або ж навіть просто пов'язаними жовтими стрічками. До всього, це неабияка моральна підтримка наших співвітчизників, які очікують на вигнання загарбників і довгоочікувану волю. Однак, висловлюючи свій протест в окупації, будьте обережними та бережіть себе.